Допомогти приготувати тушковане м'ясо прийшли Ольга та Віталій Сільничі. Вони вимушені переселенці з Києва. Ми з дружиною долучилися до волонтерського руху тут, в Закарпатті, і сподіваємося, що ми принесемо чимало користі для наших бійців, щоб їм було смачно, і вони розуміли, що про них турбується вся Україна. Вона тушиться десь 4 години, потім баночки і до бійців наших. Другий день 12-ту школу приходить готувати м'ясо ужгородець Олександр Лелекач. Це м'ясо, з якого робиться тушонка свини, наше закарпатське. Передають люди з села свої свині, домашні. Готувати консервоване тушковане м'ясо запропонувала волонтерка Юлана Лебедєва. Жінка каже, такий готовий продукт не потребує особливих умов зберігання, тому його легше доставити із Закарпаття в інші області України. Ми закупили 11 свиней, це в нас виходить десь трошки більше, як тонна м'яса. Нам гроші надсилають люди, просто збирають, і оцю от партію м'яса нам закупив людина з Бучі, людина, яка приїхала сюди переселенцями своєї сім'ї, і він розуміє, яка гостра проблема там, де іменно не можна довести їсти. Він сказав, я вам можу допомогти грошима, а ви допоможіть людям, щоб це все було. Банки приносить кожен з дому. Зараз так само у нас одна людина підійшла, каже, я вам куплю банок, він нам на 10 тисяч купив зараз банок. За словами Юлани Лебедєвої, волонтери законсервували 300 півлітрових банок з тушкованим м'ясом. У планах ще 500. Також хочуть законсервувати 500 банок з салом та паштетом. Оксана Ушакова, Леонтій Никулишин. Новини на Суспільному.